run in partnership with the Liverpool Biennial, which is the UK's largest contemporary visual arts festival. Спорт – наша щорічна, величезна програма обміну художніми колаборацій між Україною та Великобританією. Британія – нашим головним партнером є Європейська Біеннале. And in Ukraine, we work with some of the most innovative and experimental visual arts organizations across all of the country, but of which BNL is a great example. І в Україні ми працюємо з найбільш інновативними та експериментальними акцентами, одним з яких щастя є термінами. Кожен вибирає те, що ближче йому до душі. А від імені обласного керівництва і голови обласної адміністрації Львівської області хотів би подякувати і центру британському, хотів би подякувати і нашому університету славному, і Людмилову центру, і побажати, щоб ви надалі були такими серйозними, такими передовими, такими класними, як і вони є. Спасибі. Два квартети, британський і український, представляють свої чудові роботи сьогодні на розгляд глядачів. І я всім бажаю приємного вечора.